І повертаємося до обговорення цього ранкового нападу на Львів. Можемо констатувати, що саме так це і було, бо згідно з офіційною інформацією від української влади, насправді жоден військовий об'єкт, військово-виробничий, військово-промисловий на території міста Львова наразі не працює, отже авіаційний завод не здійснював ніякої діяльності, про це наголошує влада. Відповідно, ворог прицільно стріляв по мирних мешканцях також. Для обговорення цієї теми долучаємо Олександра Поронюка, полковника запасу. Пане Олександр, слава Україні! Героям слава! Не дивно, що ворог десь там цілився саме по авіаремонтному заводу. Ми розуміємо, що таких підприємств на Львівщині є не так багато, але скажіть, будь ласка, наскільки очікувано було, що цей удар ракетний, власне, по самому місту Львову, а це не Яворівський полігон, який там за 30 кілометрів від Львова, а саме місто Львів буде от десь упродовж, напевно, там третього тижня війни, а не спочатку чи так далі? Ви чудово розумієте, що сьогоднішні можливості військової техніки, озброєння розширились на величезній відстані. Це не Перша світова і навіть не Друга світова війна. Крім того, треба зрозуміти, що стріляють ракетами, попередньо це з акваторії Чорного моря. І зрозуміло, що такі моменти ми повинні враховувати, тому що реально йде 9-й рік війни, а повномасштабна війна з Російською Федерацією іде вже фактично четвертий тиждень. І тому для багатьох людей, які ще не переключили свою свідомість на військове мислення, це зрозуміло, що це шок, що це стрес. І на мою думку, ми більше вже повинні бачити і спілкуватися, і дивитися, як це проводять і відбувається в ізраїльтян. Тобто, як громадяни Ізраїлю понад півстоліття в такому перманентному стані війни знаходиться. Тобто реагувати на сирени, спостерігати за тими, хто знаходиться поруч з вами, на незнайомих людей, які заходять у ваш під'їзд, на підозрілих осіб, які заходять в автобус, тролейбус, там, знати номера телефонів поліції, служби безпеки, служб надзвичайних ситуацій. Зрозуміло, що про це вже говориться, я не знаю, як карма якась там, як мантра, що давайте не появляйте, не повідомляйте, давайте не робіть ворогу таку послугу, що вони в прямому ефірі, куди там, чуть-чуть лівіше чи правіше, щоб було вже більш поточно. На превеликий жаль, кажу, людям не доходить. І в тому числі нашим чиновникам, які вперше там вважають за необхідність там в себе на сторінці поставити, які вони круті пацани, як вони там класно спостерігають за всім. І вже деякі з них там декілька разів вдарили в прямому розумінні слова, виражаючись так з спортивним сленом, в штангу. І тому це, кажу, дуже-дуже небезпечно і приводить до таких наслідків, що в людей появляється паніка, люди не можуть налаштуватися. І ще раз говорю, це все повинно бути так холоднокровно, пане Олександре, виважено і розсудово. Продовж ефіру будемо ще спілкуватися з іншими спікерами, там у того, який же ще алгоритм розповсюдження інформації власне про такі атаки. Але я б вас хотів запитати, як військового інше. За даними Українського генерального штабу, російські війська витратили майже увесь запас ракет та деяких видів боєприпасів. Через це ряд підприємств російського військово-промислового комплексу переведені на цілодобовий режим роботи. Ми розуміємо, що не закрите небо – це єдина сильна сторона Путіна наразі. Попри те, що наші ППО справляються, ми віримо, дуже добре, вони перехоплюють ці ракети, але все ж таки саме з повітря Путін нині може атакувати прицільно міста і наш військово-промисловий комплекс також. Якщо ракет немає, скільки там часу потребується для того, щоб їх там виготовляти, і чи дійсно ці запаси можуть так швидко поновлюватися? Бо якщо ні, то відповідно в найближчі кілька там тижнів, днів, напевно, у нас має велика перевага з'явитися, бо з своєї землі ми то їх відтіснити можемо дуже швидко. Ну, по-перше, не треба собі так заспокоювати, що там ракет немає чи немає виробництва. Ви самі розумієте, що це імперія, яка завжди була налаштована на війну, починаючи з дня свого існування. І чи це було там походи в Європу для того, щоб так поневолити народи, ви пригадуєте там початок 19 століття, чи це Перша світова війна, чи це Друга світова війна. Немає сучасних ракет, будуть кидати ракети і боєприпаси, які мають ще з 70-х, 80-х років. Пригадайте лише, скільки в Україні було боєприпасів і скільки навіть Західної України було вивезено на Схід для утилізації і для того, щоб було більш безпечно проживати в тому числі і львів'янам. Ну, для прикладу, ми можемо згадати лише склад в Брюховичах, коли фактично Львів був на пороховій діжці,
коли поруч з ним лежали сотні тисяч тонн боєприпасів від ураганів, смерчів і інших артилерійських систем. Тому чекати, що все завершиться і що так буде, далі вони вже стріляти не будуть, ну це такі ілюзії. Але ще раз говорю, враховувати треба всі нюанси. І саме основне – це особиста безпека, це колективна безпека. Якщо ми себе не налаштуємо на такий ритм, то в нас справи не буде.